вітаю вас, брати і сестри. Наша молитва за вас і те, щоб все було добре в ваших сім'ях і у вас. І це є ціль цього онлайн-сесії, є того, що ми не можемо збиратися зараз фізично. Але ми можемо духовно зібратися, можемо разом прочитати Слово Боже, ми можемо разом роздумувати про Слово Його і можемо разом помолитися. І щоб це зробити, я хотів би сьогодні прочитати, продовжити те, що було сказано раніше. Це Луки з 12 розділу, читаючи з 13 по 26 вірша. І звався до нього один із народу, учителю, скажи братові моєму, щоб він спадщиною поділився зі мною. А він відказав йому, чоловіче, хто поставив над вами мене за суддею або за подільника? І промовив до нього, до них, глядіть, остерігайтеся всякої зажерливості, бо життя чоловіка не залежить від достатку маєтку його. І він розповів їм притчу, говорячи, в одного багача гойно нива вродила була, і міркував він про себе і казав, що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав, оце я зроблю. Порозвалюю клуні свої і просторніші поставлю. І позбираю туди пашню свою, всю та свій достаток. І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного. Спочивай, їж та пий і веселися. Боже до нього прорік, нерозумні, ночі цієї ось душу твою зажидають від тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготував? Так буває з тим, хто збирає для себе, та не багатіє Бога. І промовив він учням своїм, через це кажу вам, не журіться про життя, бо ви будете їсти, що ви будете їсти, і ні про тіло, у що ви зодягнетеся. Бо більше від їжі життя, а тіло від одягу. Погляньте на гай ворона, що не сіють, не жнуть, нема в них комори, ні клуні, проте Бог їх годує. Скільки ж більш за птахів ви варті? Хто ж із вас, коли журиться, добавити зможе до зросту свого, бодай ліктя одного? Тож коли ви найменшого не подолаєте, то чого ж ви про інше клопочетеся? В цьому місці ми читаємо по декількох людей, які журяться, які переживають. Один переживає, що він хоче спадщину отримати, другий переживає, що в нього багатство, і де він буде збирати це все, де він буде зберігати його. Він також продовжує і говорить до учнів своїх, і він каже, переживати і журитися не додавить одну хвилинку до вашого життя. Навіть є сказано, що переживати чи журитися віднімає від вашого життя. І хоч ми це знаємо, наша людська натура, вона нам, коли щось тривожне, натуральна реакція, яка відбувається в нас, це є переживати. Ми переживаємо цим, бо ми не знаємо, що буде в майбутньому. І список цього дуже довгий може бути. Ми боїмося смерті, ми боїмося втрати роботу чи щось інше. І коли в думках ми будемо дивитися і думати про цих негативних речей, що може статися з нами? Тоді ми переживаємо. Але ми знаємо, що Слово Боже нам говорить, що ми можемо подолати і повинні подолати журбу і переживання. І як ми можемо це зробити? Як ми можемо перемогти цю тенденцію переживати? І як ми можемо успокоїти себе, наші емоції, коли ми не знаємо, не впевнені, що буде в майбутньому, що може статися? І відповідь на це є два питання. Два питання є відповідь цього питання, як ми можемо перемогти переживання. Перше, це є на що я зосереджуюсь. Ми дуже добре знаємо історію апостола Петра, коли він хотів прийти до Ісуса, чи піти до Ісуса, ідучи по воді. Ми знаємо, спочатку все було дуже добре, але з часом він подивився по сторонам, і він почав переживати, злякався, і він почав тонути. І Ісус йому каже, маловірний, чого ти сумнівався? І в цих словах, я би сказав, Ісус сказав це, що чого ти сумнівався в мені? Чи я не можу тебе спасти? І Ісус на самому ділі, Він очікує від нас, щоб ми довірялися Йому, коли буде хвилі, коли буде вітер і переживання, труднощі в нашому житті. Але Він також очікує це від нас, але Він також нам сказав і обіцяв нам, що Він буде завжди із нами, аж до кінця віку. Я пам'ятаю, коли я був молодшим, я
з другом любили ходити під мостем, який був біля мого друга. І там була одна частина, де коли ми лазили, що було дуже важко йти, бо він був дуже вузький, і він десь був 10 фіти, чи 3 метри з землі, і по ньому було дуже важко йти. Якщо ти будеш, почнеш йти і глянеш по сторонам, ти лякаєшся і вже не маєш мужність перейти. Переживай забагато. А якщо ти зразу пройдеш, дивлячись вперед, ти можеш прийти. І точно те саме в нашому житті, християнському житті, що ми повинні знати, що по бокам, що ми були обережні, а наш зір повинен бути на Ісуса Христа. Тоді ми не будемо переживати і ми можемо проходити через життя. І друге питання, яке ми повинні запитати себе, це є, на чому стоїть моя майбутність. Переживання і журба, воно все наосноване на це питання, яке ми питаємося. Я не знаю, що буде в майбутньому. Що станеться в майбутньому? І коли ми не знаємо це, коли роздумуємо про цих негативних речей, ми починаємо переживати. Ісус на своїй останній ніч перед смертю своєму, він дуже глибоке вчення чи навчання сказав до своїх учнів, як вони повинні відноситись до майбутнього. Він успокаює їхні серця, коли він розказує їм, що станеться з ним. Він розказує їм, що він має вмерти. Він також їм говорив, що з ними буде, що вони будуть переживати переслідування і також смерть. А він говорив, що вони не тривожились. Ми читаємо це в 14 вірші Івана 1 і 2. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осел в домі мого отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготовити місце для вас. Він також пізніше обіцяв їм, в 16 розділі він каже, що в цьому світі ви будете мати переживання, ви будете мати тривогу в вашому житті. Але будьте відважні. Я світ переміг. І цей чоловік, за якого ми читали в Луки 12 вірші, він стільки маєток надбав, і він був вже готовий. Казав, я буду просто на це надіятись, все буде добре в мене. Але Бог до нього каже так, але будьте, вичайся, нерозумні до нього говорячи, ночі цієї ось душу твою зажидають від тебе. І кому позостанеться те, що ти був наготував? Так буває з тим, хто збирає для себе, та не багатіє в Бога. Це людина, яка збирає для себе і надіється на це, що він назбирав. Час прийде, і він помре. І він не буде мати нічого в своїх руках показати Богові, що він зробив своїм життям. А ця людина, яка багатіє в Бога, для мене це означає, ця людина, яка довіряється повністю Богові, яка живе, довіряючись йому і базуючи, основує свою майбутність на Бога. Для цієї людини їхня майбутність забезпечена. І ми можемо бути прикладом цей спокій, цей впевненість, навіть посеред таких часів, як ми зараз живемо. Ми можемо показувати людям цей спокій, який тільки Бог може дати в серця. Наш світ сильно помінявся за ці декілька тижнів. Але Слово Боже і істини, які там написані, що Бог сказав, вони не міняються. І коли переживання, турбота приходить в нашому серці, ми можемо запитати себе ці два питання, за яких ми говорили. Перше, що на що я зосереджуюся? Чи дивлюся на Бога, чи дивлюся кругом світ, на світ кругом мене? І також, на що я основую, чи на що я ставлю свою майбутність? Чи я надіюся на те, що я надбався в житті, чи надіюся тільки в Бога? І щоб ми могли жити так, щоб наше світло має мужне впевненість у Бога, щоб не сяяло так перед людьми, щоб вони нас бачили і вони прославили Бога через наше життя. Я хотів би помолитися, а перед тим я хотів би вам сказати, що всі служителі в нашій церкві готові допомогти. І не тільки служителі, а також я вірю, що всі члени нашої церкви, вони готові допомагати один одному. Тобто, якщо є у вас якісь потреби, ви можете звернутися до діаконів, до пасторів. І ми поможемо, чим можемо, на вас. І також, якщо у вас є якісь молитовні прохання, ви можете також до нас звернутися.
І якщо ви хочете, навіть можете написати це на церковний імейл fuebc@gmail.com. І ці прохання будуть озвучені на цій сесії, які ми робимо кожну ніч, і ми будемо разом за це молитися. І перед тим, як молитися, хотів ще останнє сказати за одну пісню, яку я на цей тиждень багато слухав. І слова пісні «Mercy Me» співає цю пісню, я прочитаю їх по-англійськи, в тому перекладу. Воно дуже влучно мені до мого серця торкається в ці часи. I know you're able, and I know you can, save through the fire with your mighty hand. But even if you don't, my hope is in you alone. Та каже, що я знаю, що ти зможі, і можу, знаю, що ти можеш допомогти, спасти з вогню своєю сильною рукою. А навіть якщо ти це не зробиш, моя надія в тобі. Помоліться разом зі мною. Господь наш і Бог наш, я тобі дякую за це, що ти багато обіцянків дав нам у своєму слові. І нам говорив, не переживайте, не тривожитися, не журіться, бо я світ переміг, що я завжди буду з вами аж до кінця віку. Допомагай нам, Господи, завжди дивитися на тебе, щоб ми зосереджувалися на тебе і могли прямо йти, не боячись і не переживати. Також, що ми ставили і основували наше майбутнє на тобі. Бо ми знаємо, якщо ми будемо це робити, надійтесь на Твоє Слово, на Тебе, наше майбутнє є забезпечене. І ми не мусимо переживати. Ми можемо бути відважні, бо Ти світ переміг. Це прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.